Цьогорічна особливість бібліофеста, що ми замахнулись на рекорд Гіннеса України. Раз. Особливість цього бібліофеста – 20-річчя коронації слова, і в нас заходи в єдиній в Україні бібліотеці коронація слова, яка є в Тернополі. Це особливість реформування бібліотеки музею дитячої іграшки. Абсолютно новий формат, абсолютно нове сприйняття самого залу. Ну і ті проекти, які все-таки ми будемо за ці 3 дні хочемо донести. Це такий проект книжок із шрифтом Брайля. Це унікальна така штука, як для кожного міста, а в Тернополі вона вперше. От. І окрім того, це бібліотечні зміни в бібліотеках, екологічній бібліотеці і традиції нашої літературного Тернопілля. Ну і представлення артбуків.